73-річний житель села Олешина Анатолій Свистун часто переходить міст між вулицею Кооперативною у Гречанах та набережною в Олешині. Я як ходив на роботу, а робив я це вже 10 років не працюю, то я тільки сюди ходив. Зараз навіть і транспортом інколи своїм переїжджаю іменно сюди. Тут рядом у нас біля 9-ї етажки розвертаються всі маршрутки, які йдуть в будь-який кінець міста. І це дає можливість людині, перейшовши цей кілометр чи півтора, сідати на маршрутку і їхати в будь-який кінець міста. Анатолій Свистун вважає міст небезпечним. Найнебезпечніше іменно зараз, коли йде сніг, коли слизько, коли все, в будь-який час і машина, і людина може злетіти в річку. Цей місток вже років 25, як зроблений, бо тут була кладочка, а потім зробили цей місток. Чимало звернень від жителів Старостинського округу з центром у селі Олешин щодо аварійного стану моста було до старости Валентини Базилюк, розповідає сама жінка. І багато мешканців зверталося неодноразово і таким з громадським зверненням, колективним зверненням, щоб зробити ремонт цього моста, зробити його належним. То так, як наша громада Олешинського старостату, більше як половина людей добирається до міста, возять діток в дитячі садочки, до школи багато діток їздять, ну і на роботу добираються. Це дуже необхідний цей міст. На місці запланованого будівництва нового мосту є старий, проте аварійний, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Каже, наразі міст не є на балансі ні в Олешині, ні в Хмельницькому. Після об'єднаної територіальної громади, власне, питання вже не стоїть, чий це міст. Однозначно, що місто має облаштовувати об'єднана міська територіальна громада. Ну і, власне, саме тому цього року ми там замовили проект. На виготовлення проєкту із будівництва мосту передбачили 400 тисяч гривень в рамках бюджету 2022 року, зазначає Василь Новачок. Я сподіваюся, що ми зможемо за ці гроші зробити проект. Хотілося б в перших місяцях 2022 року зробити проект. Ну і плануємо до кінця 2022 року частково залучити кошти з обласного бюджету, і у 2022 році, сподіваюся, ми той міст реалізуємо. Після того, як реалізуємо міст, розуміємо, що постане питання дороги, тому що дорога там також щебенева, підсипна така. За словами чиновника, орієнтовно на будівництво нового моста потрібно 10 мільйонів гривень. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.